Значить, щодо множини операцій та різних видів складності. Так, у нас насправді це не така проста річ, як може здатись. От. І ми почнемо з низів. Це в нас бітові операції. Значить, ще раз, наші обчислювальні архітектури, ну, я, мабуть, скажу, що вони зараз усі двійкові. На початку комп'ютерної ери це було не так, там була певна історія, розвивалися одночасно двійкові і трійкові архітектури. От. Але двійкові, ну, трійкові більш ефективні для зберігання даних. От. Але двійкові дуже просто реалізовувати, тому вони перемогли. Тобто там ця простота, вона окупала усі можливі недоліки у порівнянні з трійковими архітектурами. От, відповідно, зараз у нас все двійкове. Да? Основною одиницею низькорівневої архітектури є один біт. От, і в нас, відповідно, архітектури працюють із регістрами. Так? А регістри, так, ну літера М моя улюблена, я так і не навчився її красиво писати. Значить, регістр – це фактично двійкові вектори фіксованої довжини. О, М. 16, 32, 64, здається, вже 128-бітові архітектури десь розроблюються. Ось, ну, домінуюча зараз 64-бітові архітектури, так? Там регістри довжини 64. От, ці ж вектори автоматично розглядаються і як числа. В такому інтервалі або в такому інтервалі, або там ще є знову таки інші способи представлення двійкових векторів як чисел. От. Але значить, це особливість наших архітектур. Ці представлення вони автоматично переводяться одне в одне, от, що дозволяє в певному сенсі прив'язати арифметичні операції до бітових. Значить, про арифметичні я трохи згодом скажу. Значить, над кожним бітом нам дозволяється виконувати певні логічні операції. Так? Та блін. Значить, це що? Значить, ну, логічне та, логічне або, XOR і заперечення. Значить, це те, що є майже в усіх архітектурах. От. І воно, ну, доступно на рівні бітів, але якщо ви робите це над регістром, ну, воно просто побітово виконується. Так? Так, значить, іноді нам доступні такі операції, як not end і not OR, тобто стрілка Пірса і Штрих-Шефера. От. Ну, знову таки, залежить від архітектури. Що вона дозволяє? Іноді вона дозволяє трохи більше, ніж всі інші. От. Окрім того, в нас є над операціями, над регістрами ще поняття сувів. Тобто є циклічні суви. Є нециклічні суви. От. Ну і, власне, що ми про це все робимо? І на що ми це все робимо? Так? Значить, це операції, які у нас базові. Тобто вони виконуються на рівні найнижчому, який є.
Тому їх логічно розглядати в якості множини базових операцій для оцінки складності алгоритмів. От. Але знову тут є певні нюанси. Да. Значить, кожен з цих елементів, да, кожен з цих операцій, вона реалізується окремим обчислювальним елементом, який зветься українською мовою, здається, вентиль, англійською гейт. Так. Значить, кожна операція. Реалізується окремим вентилем, так. От. І тому, коли мова йде про реалізацію булевих функцій, ну, а всі відображення над двійковими векторами – це булеві функції, так? Значить, то там з'являється таке, власне, поняття складність реалізації булевої функції, яка фактично об'єднує часову і просторову складність. Да? Тому що кількість вентилів – це час, да, який необхідний для того, щоб обчислити значення булевої функції. Але на інтегральній мікросхемі це і ресурс, це пам'ять. Ось. Чим більше вентилів, тим більшу площу воно буде займати. Тобто це суто геометрично, це буде простір. Ось. Та, значить, відповідно, у нас складність реалізації булевої функції. Яка визначається як так, не зараз. Кількість вент, ну, я буду гейтів писати, так? Значить, це одночасно і час, і пам'ять. Ну, тобто це і часова, і площа на інтегральній мікросхемі. Ну і для задач низькорівневого програмування це важливий параметр, тому що ну, бажано всі наші булеві перетворення реалізовувати більш-менш оптимально. От. Але імовірність, що ви будете займатися низькорівневим програмуванням, достатньо низька, і тому ми піднімаємось трохи на рівень вище. Там, де в нас є просто певні інструкції над регістрами, певні операції. От. Ну і ми можемо сказати, що скажімо, один AND чи один OR над регістром виконується за одну операцію. Тому що на плісі воно все розпаралелено і над всіми бітами виконується за один прохід, да, за один такт. Ось. О, значить, тобто, як ми це запишемо? Да, як ми це запишемо? Ну, давайте, да, що рівнем вище. Да, можна вважати. Що операція бітова? Над регістром. Як це? О, атомарна. Ось. Ну, я ще кажу, що ну, насправді, коли ви розумієте в гейтах, то там над кожним бітом ну, воно виконується окремо, так? Але всі ці операції, які виконуються окремо, вони розпаралельні і виконуються одночасно. Тому, якщо ви не лізете всередину цієї низькорівневої архітектури, то для вас це одна операція, яка весь регістр перетворила на інше значення цього самого регістру. Ось. Тому ми вважаємо ці операції атомарними над регістрами безпосередньо. От. Відповідно, у нас з'являється поняття бітової складності. Це кількість бітових операцій, яку реалізує алгоритм.
ну, не реалізує, а виконує. От. Значить, ну, більш-менш очевидно, що оскільки все, що виконується в комп'ютері, врешті-решт зводиться до роботи з реєстрами, так? Ну, іноді з пам'яттю, пам'ять також у нас зберігається шматками двійкових векторів. От, то бітова складність, ну, типу, повинна бути основною, так? Бо ми все, що реалізуємо, врешті-решт зводимо до бітів. Але насправді ні. Тому що, знову-таки, якщо підніматися рівнями абстракції ще вище, може стати, що нам не обов'язково оцінювати саме от кількості бітових операцій. Тобто ця інформація не буде нам давати щось корисне. От, і вже навіть для другого класу операцій це стає от саме так, як я щойно сказав. О, але перед тим, чи є у вас питання щодо того, як біти працюють? Ну, якщо що, в нас перша практика буде присвячена, власне, роботі з бітами і, відповідно, як воно на рівні двійкових архітектур, арифметичні операції заміняються на бітовими. Так, у кого там питання, ви краще руку піднімайте. Остапе, питай. Так, можна уточнення таке. Циклічний суп, інциклічний суп, це як за модулем, так? Ну, це не модуль. Значить, ну, простіше на прикладі пояснити. Значить, якщо в тебе є вектор 1, 0, 1, 0, 1, 1, 1, так, і ти його циклічно зсуваєш на одну позицію, то буде в тебе вектор, значить, всі біти зсуваються на одну позицію ліворуч, а старший біт переходить на останню позицію. Так, то буде, відповідно, в тебе вектор, я краще під ним напишу, да, 0, 1, 0, 1, 1, 1. І отут одиничка. Так, ось ця одиничка, вона переїхала сюди. Так? Коли ти цей вектор суваєш не циклічно, то те, що виходить за границі регістру, просто зникає. Так, тобто в тебе буде вектор 0, 1, 0, 1, 1, 1, а тут просто 0. Та воно заповнюється нулями. А ось ця старша одиничка, її просто нема. Ня? Так, дякую, зрозуміло. От. Тут є певна, як це сказати, незрозуміло, яким чином виник. Ну, коротше, у високорівневих мов програмування чомусь ця інструкція циклічного суму, вона недоступна. От. Нециклічні суви доступні як звичайна операція, а циклічні ні. Хоча на рівні архітектури, да, на рівні інструкції процесора вона є. Я не знаю, чому так вийшло. Ось там на плюсах на Python приходиться власне писати окремі функції, які реалізують циклічні суви. І відповідно виходить певна єрунда. Ось, ну, тим не менше, ми будемо вважати, що у нас така операція є. Так. Окей, значить, їдемо далі. Значить, арифметичні операції. Власне, я ж кажу, регістри розглядаються не тільки як двійкові вектори, але й як числа. Значить, от якщо в нас є x, який зображується як послідовність бітів. X1, X0. Значить, дивіться, я зображую регістри у вигляді послідовності бітів так, як це зручно людині. Бо ну, ми з вами люди, і ми працюємо один з одним. Так? В комп'ютері ця послідовність бітів, їх нумерація може відрізнятись. Так? Є поняття MSB-архітектур, LSB-архітектур. Так? Most significant bit, least significant bit. Тобто воно може йти в такому порядку, може йти в іншому порядку. От. Нам це зараз не має значення, тому що ми працюємо з мат-моделями. Так, як воно повинно виглядати у модельному вигляді. Як ця модель буде реалізована, ну, наразі не так важливо.
Важливо, що ось така послідовність бітів з такою заданою нумерацією може бути перетворена у число. Так. Яке відповідно буде числом в інтервалі від 0 до 2 в степені n мінус 1. Тобто ціле беззнакове число. От. Є інші способи перетворити двійковий вектор у число. Ну, наприклад, оцей старший біт xn мінус 1, він сигналізує про знак. Так? Тобто якщо це 0, то це додатнє число, якщо одиничка, то це від'ємне число. Відповідно, тут буде інша формула перегону. Є ще інші способи перетворення на числа. От, і в старих архітектурах, нових я, на жаль, не знаю, а в старих там були окремі набори інструкцій. Типу, ця інструкція виконує додавання, якщо вважати ці числа, ну, числа в регістрах беззнаковими, да? А ця, якщо знаковими. От. Так само там множення, ділення і все таке. От. Ну, ми зараз для простоти будемо вважати, що в нас конверсія йде тільки у цілі беззнакові числа. От, так, тут ще, мабуть, треба написати, що ці наші ікси – це біти, окремі біти, так. Ось, ну, відповідно, з таким представленням, фактично, ми можемо сказати, що в нас x – це число, яке обчислюється за модулом 2 в степені n, тобто лишок. От. І, відповідно, в нас з'являються арифметичні операції. Яке? Додавання за модулем 2 в степені n, віднімання за модулем 2 в степені n, множення за модулем 2 в степені n, а якщо пощастить, то ще й ділення за модулем 2 в степені n. От. Насправді, якщо ви вивчали архітектуру, ви знаєте, що там ще складніше, тобто множення, скажімо, не обов'язково за модулом, тобто іноді воно повертає результат у двох регістрах, щоб повністю його повернути. Ну, коротше, є нюанси. От. Але знову таки, ми собі зараз трошки спрощуємо картину світу, щоб краще розуміти, що там насправді відбувається. Так от, всі ці операції, вони також доступні на рівні інструкції процесору, тобто їх можна розглядати як базові. Як вони пов'язані з бітовими операціями? Ну, вони там всередині реалізуються знову таки бітами через енди, ори, ксори і так далі. От. В цілому, ну, грубо округлюючи, можна сказати, що реалізація того ж додавання у бітах буде пропорційна до кількості бітів. Ну, воно буде як в стовпчик додаватись. Так? От. Чому воно не може зробити синхронно? Тому що там додавання наступних бітів залежить від біту переносу з попереднього. Ну, відповідно, там є певні нюанси. От. А з множенням, ну, буде знову множення у стовпчик, там буде пропорційно квадрату кількості бітів в цьому всьому. Так, тобто, я от так напишу, що зазвичай бітова складність арифметичних операцій вона пропорційна от n в степені якась константа. От. І ось цей домішок, тобто перевід, от, якщо ви рахуєте кількість арифметичних операцій, а потім переводите їх у бітову складність, ну, він вважається не таким, який не впливає на загальну ефективність алгоритму. Тобто якщо він буде ефективний за кількістю арифметичних операцій, то він вважається ефективним і за кількістю бітових операцій. Тому що оцей перехід, він достатньо простий. От. Ну, в мене тут виписаний якийсь умовний приклад. Він, здається, не дуже показовий, але давайте спробую. От, скажімо, сортування масиву. Да, значить,
масиву чисел. О. Это так, n, m чисел. І числа в інтервалі від 0 до n велика. Так? От. Значить, основна операція в сортуванні, ну там насправді операції, ми будемо одну зараз розглядати, це порівняння. Так? Порівняння двох чисел – це насправді арифметична операція. І давайте я її навіть сюди допишу. Чому? Тому що в архітектурах порівняння реалізовується дуже просто. Від одного числа віднімається інше. Якщо результат додатній, то перше більше. Якщо від'ємний, то перше менше. Ось. Тому от, якщо у вас є порівняння двох чисел, то це вважається арифметичною операцією, фактично. От. Так от, значить, кількість порівнянь. Ну, скажімо, це хороший алгоритм сортування, буде у вас відповідно m на двійковий логарифм від m. Бітова складність. Ну, віднімання працює стільки, скільки бітів у максимальному можливому значенні. Да? Ну, відповідно, буде m log 2m, а потім ще на log 2 від n. Так. Можливо, в якійсь константі. От, якщо m і n велике взагалі не пов'язані між собою, то це просто константа, яка не впливає на складність алгоритму з точки зору аналізу. Та, ну, просто множиться на якесь число. Так? От. Якщо m і n велике пов'язані між собою, ну це логарифмічний домішок. От, алгоритм від цього не буде втрачати певний клас своєї складності. Да? Тобто, якщо він був ефективний, то він залишається ефективним. Якщо він не був ефективний, він не залишається ефективним. От, з цим все. Є навіть спеціальне позначення, яким я не користуюсь, от, але в деяких джерелах ви можете його побачити. Оце ось хвилькою f від n. Ну, у нас наступна лекція, вона, власне, формалізує всі ці символи. Зараз просто скажу, що O велике – це оцінка згори. Так? Тобто, якщо у вас функція G є O великим від F, да, це означає, що G обмежується згори F помноженим на якусь константу. Так? Але якщо ви ставите ще хвильку, це насправді означає, що там буде F від N на логарифм в якійсь константі. Тобто є ще оцей логарифмічний домішок, от, який вважається, що він не впливає на загальну ефективність алгоритму. Ось. От якось так. От, відповідно, ми вводимо поняття арифметичної складності, це кількість арифметичних операцій. Але тут же починаються нюанси, тому що додавання і множення, скажімо, виконуються за різну кількість часу, от, навіть в термінах арифметичних операцій. От, відповідно, зазвичай починають вводити окремі поняття, да? Значить, адитивна складність. Це кількість додавань, віднімань і порівнянь. Так, мультиплікативна складність. Це зазвичай кількість множень. З діленнями там є нюанси. Тобто є ділення, які можна прирівняти до множень, є ділення, які не можна прирівняти до множень, тому що це, скажімо, буде обчислення оберненого за модулом, відповідно, там алгоритм Евкліда. І там зовсім інша складність виходить. Так. От. От. Ну і можуть бути якісь інші. Та? Ну, скажімо, порівняння можна розглядати як окрему операцію. Ще раз, для задач сортування та пошуку, там порівняння просто окрема базова операція. От. Чому? Тому що не завжди там порівнюються числа.
можуть порівнюватись інші об'єкти, відповідно, складність цієї операції може бути всередині іншої. От якось так. Так, ну, власне, я оце все для чого кажу? Я це кажу, щоб сказати... Я кажу вам, щоб сказати, поки я кажу. Що нам не потрібно завжди заточуватись під бітову складність. І бітова складність не завжди є основним параметром, який ми досліджуємо. Тобто арифметична складність від бітової буде відрізнятись певним множником, який можна порахувати, взагалі кажучи, для кожної конкретної архітектури. І зазвичай цей множник ні на що не впливає. То чим складніше об'єкти, з якими ви працюєте, тим менш цей множник впливає на те, що відбувається. Ось. І те саме стосується і інших об'єктів. Да, тут ми розглядали, які об'єкти. Двійкові рядочки та числа. Ну, числа за модулом, да, лишки. От. Якщо у вас там, скажімо, графи, да, графи мають певне представлення. Скажімо, ви будете представляти його матрицею суміжності. Ось. Ну, там, відповідно, будуть базові операції, які будуть зводитись до певних бітових операцій. Так? І можна ці базові операції одразу описати в бітах і забути про біти. Та показати, що вони легко реалізуються, і далі вже рахувати кількість із цих операцій над графами безпосередньо. От. Або, скажімо, у вас граф представлений списками суміжності. Це більш складна структура. От, відповідно, там операції, базові операції над графами будуть по-іншому реалізовуватись і мати іншу складність. Так, ну і відповідно можна обрати якусь іншу множину базових операцій, показавши, що вони тепер будуть мати зовсім іншу реалізацію. От. Тому, коли ви формулюєте задачу оцінювання ефективності алгоритму, в першу чергу будуєте множину операцій, згідно яких ви будете оцінювати ефективність. Так. Тобто оцінювання ефективності значить, спочатку вибір множини операцій. Так, потім, власне, підрахунок кількості, або навіть не підрахунок, іноді це буде оцінювання. Тобто ви можете не знати точну кількість операцій, яку зробить алгоритм, але можете оцінити її згори, знизу, зсередини, на гіршому, на кращому випадку і так далі. Так. От. А далі вже можна дивитись, як такий алгоритм буде працювати на конкретній обчислювальній архітектурі, да, в конкретному середовищі. Так? Тобто обчислення часу, роботи. От. Тому що, знову таки, різні операції можуть бути по-різному реалізовані. І, ну, такий, вам про це може нічого не сказати, постійно йде певна така конкурентна боротьба між Intel'ами і AMD. Так? Тобто корпорації надають свої процесори, от, вони, звісно, по-різному побудовані всередині, тому що це різні розробники, так? От. І також виявилося, що ці процесори по-різному реалізують деякі базові операції з різною складністю. От. Відповідно, є алгоритми, які будуть краще, тобто навіть один той самий програмний бінарний код, да, в них як це, мова машинних кодів там однакова, от, в певному базовому варіанті. От. Так от, один той самий код буде по-різному працювати на Intel і на AMD, тому що там по-різному реалізуються ось ці базові операції. Так, тобто, скажімо, ну, от ми реалізовували криптографічні алгоритми, так, і алгоритм AES, який, ну, Національний стандарт шифрування Штатів, в нього є можливість реалізації просто у вигляді послідовних XOR-ів з таблиць.
Тобто є великі таблиці передобчислень, і шифрування відбувається там 8 ксорів, потім ще 8 ксорів, потім ще 8 ксорів, потім ще 8 ксорів. Для інтелів це був просто найкраща реалізація. От вони от такі лінійні послідовності дій виконують просто на ура. От. А, ну, відповідно, там просто інтелівський процес, чим більше його тактова частота, тим краще він це, ну, краще з точки зору швидкості реалізує. Так? А скажімо, національний стандарт України шифр ГОСТ, в якому намішані одночасно ксори, циклічні суви та арифметичне додавання, плюс ще табличні заміни. От. Тобто він не може бути реалізований у вигляді такої лінійної послідовності операцій. Там ці операції складні і перемішані між собою. І там реалізація на AMD починала працювати краще. Тому що процесори AMD були краще пристосовані саме для таких послідовностей дій. От. Відповідно, про що, ну, знову, минулого семестру був випадок, прийшов до мене студент і спитав, типу, сенсей, а який алгоритм працює швидше? От я навіть це випишу зараз тут. Чи той, у якого складність о від n квадрат, чи той, у якого складність о від n в степені 3 других. О Боже, вже 12.02. Так от, це некоректне питання. Це повністю некоректне питання, і відповісти на нього не можна. От. Коректне питання звучало приблизно так. Значить, який з двох алгоритмів, складності яких в середньому дорівнюють о від n квадрат чи о від n в степені 3 других, в однакових одиницях виміру, тобто на однаковій множині операцій, запущені в однаковому обчислювальному середовищі, в однакових умовах, буде очікувано швидше працювати для достатньо великих значень n? Ну, тоді на це питання можна відповісти, що очікувано буде n в степені 3 друге. От. І то не факт насправді, бо там знову таки ще й нюанси з тим, наскільки достатньо велике наше n. Ось. От. Тобто відповісти на те, який з двох алгоритмів краще, навіть якщо ви маєте оцінку його складності, просто так не можна. Ще треба подивитись, за яких умов ця оцінка була одержана, так? Це оцінка в найкращому, найгіршому, це в середньому, тому що порівнювати алгоритми за найгіршими випадками не можна. Є нюанси, пов'язані з цим. Ось. І дивитись, де саме ці алгоритми запускаються. Тобто в якому середовищі, з якими ресурсами, в яких умовах. І тільки після цього ви можете вже казати щось напевне. Чи є у вас питання? Ну, ні. А можна питання таке? Ви ж казали, що все дублюється умовно. Ну, те, що ви зараз на лекції розповідаєте. А, в Ютубі, коротше, все є. І ви будете знову нам... Якщо я записую, значить його нема в Ютубі. Ну, от. Ну, власне, конкретно цю різницю між бітовою арифметичною складністю, от я її тоді, коли лекції записував, чітко не проговорив. Ну, відповідно, люди почали лажати, коли мені залік здавали минулого семестру, минулого року. Да. Тому зараз то я це проговорю. Ага. А от нагадайте, ви не будете, як минулого разу, подавати лекції, там, подивіться і з питанням приходьте. Ви зараз будете якраз оцю диктувати нашу. Де ти був на організаційній частині? Да, ну я був, не підзабув. Ні, ми працюємо так, як зазвичай працюємо на моїх курсах в дистанційному форматі. Ладно. Так. Ще питання? Нема питань. Добре. Дякую, що прийшли. Приходьте ще.